Російське прикордоння не встигає говтатися від атак. Влада Курщини говорить про удар кабом. На тимчасово окупованих територіях України також неспокійно. Вибухає та горить на Донеччині та у Криму. Що йде, розповім вже за мить на каналі «Сій час». Ви ж не забувайте підписатися, і ми починаємо. За останню добу у російській Білгородській області сигнал ракетної небезпеки запускали вже щонайменше тричі. З вечора 8 вересня регіон переполошили невідомі безпілотні літальні апарати. У Міноборони Федерації відзвітували принаймні про один знищений дрон і такий самий буцімто збитий ще й над Курщиною цієї ночі. А місцеві пабліки показували фото та відео горіння у поселенні Ютанівка Волоконовського району. Офіційних коментарів із приводу поки що немає, однак на ранок понеділка 9 вересня ситуація повторилася. Гучні звуки над обласним центром та на околицях чули місцеві близько пів на 12 дня. Громихання пов'язані зі збиттям БПЛА, пояснила місцева влада. Кажуть, збили ще три безпілотники. Згодом губернатор Гладко видав звіт, де розписав ураження житлових будинків у населених пунктах Бірьозовка, Новопетровка, Солоці, Дроновка, Порос, Графовка, Муром, Нова та Волжанка, а ще у хуторах Рябіки і Старий. Ми вже побіжно згадали про сусідню Курську область. Там уранці понеділка нібито знешкодили дрон. На додачу, їхній очільник Смірнов пише ще й про знищену керовану авіабомбу. Про наслідки поки що уточнень немає. Горить яскраво російська Свердловщина. У Єкатеринбурзі сповістили про інцидент у промзоні. Горять шини на площі 1000 квадратних метрів. Згодом ОМНС скоригували інформацію. Через поширення вогню площа пожежі сягнула 1200 квадратів. Для гасіння залучено навіть вертоліт Мі-8. Палає і поки що на непідконтрольних нам територіях України. У Маріуполі ввечері 8-го числа помітили світіння від вогню посеред поля. Чи є займання результатом атак – не уточнюється. Тим часом на Донеччині є поранені внаслідок падіння частини ракети збитої ППО. Принаймні про це пишуть пропагандистські канали. Як стверджується, у Макіївці нібито поранені два чоловіки 48 та 39 років, а також 76-річна жінка. А у Горлівці буцімто постраждала жінка 50 років та 68-річний чоловік. Це все інформація від так званих ЗМІ невизнаної ДНР. Верхівка самопроголошеної республіки скаржиться на посилення ударів з неба. Так, за минулий тиждень над Донецьком та Макіївкою виявлено та придушено 150 безпілотників. Таку картину бачили місцеві зранку. Через атаку у непідконтрольних районах області знеструмлено 124 трансформаторні підстанції. Без електроенергії залишаються понад 4,5 тисячі побутових абонентів, ідеться у звітах путіністів. У темний час доби пабліки анексованого Криму показали кадри горіння у мікрорайоні Аршинцево у місті Керч. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», джерелом густого диму є місцеві склади. Що там зберігають – невідомо. Зазначу, перед цим ворожими спільнотами прокотилася паніка – Зет-пабліки попереджали про пуски ракет «Шторм Шедоу». Зокрема, закликали бути уважними у Севастополі, Джанкойському та Красногвардійському районах півострова, а ще у Херсонській та Запорізькій областях. Можливо, і не дарма окупанти здіймали гвалт, бо бояться за власну техніку. Партизани відмічають переміщення дорогами Криму великої кількості військових машин як на в'їзд, так і на виїзд із півострова. Бензовози їдуть у напрямку Севастополя, де в Інкермані розташована паливна база Чорноморського флоту Росії. А ще відзначаються КАМАЗи із різними видами вантажів – від зброї до боєприпасів і продовольства, додають осінтери «Кримського вітру». Ми також уважно стежимо за цими переміщеннями і головними подіями у гарячих зонах. Будемо ділитися із вами. Аби не пропускати продовження, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал «Сейчас». На цьому дякую за увагу.
Жителі Белгорода та області поскаржились на вибухи та прильоти у неділю 8 вересня. В регіоні працювала ППО і, звісно ж, не без промахів. Обласний центр та передмістя окутало димом на місцях влучань пожежі. Гучно було й на прикордоні Білгородщини, де хазяйнують FPV-дрони. Як усе минулось та відео наслідків побачите просто зараз. Та спершу підпишіться і гайда дивитись. У соціальних мережах від ранку місцеві почали публікувати відео місць влучань та пожеж. Місцевий губернатор В'ячеслав Гадков заявив про нібито роботу протиповітряної оборони. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. Наприклад, потужно горіло в селищі Нікольському. Губернатор стверджує, що село Нікольське під Білгородом буцібно двічі було атаковане. Там, за його словами, в результаті атаки дрона на території виробничого підприємства загорівся ангар, дах будівлі обвалився. А ось і фото наслідків другої атаки по Нікольському. Попередньо приліт стався на територію якогось підприємства. У мережі виклали ще кадри величезного чорного стовпа диму. Як пишуть місцеві телеграм-канали, першими гасити пожежу в ангарі приїхали учасники тероборони. Війці приїхали на місце прильоту і почали його гасити. Певно, прибули, аби замести сліди невдалої роботи своєї ППО. У населеному пункті Тавровому також видно великий стовп диму. Очевидці припускають, що горить будинок. Тут загорівся уже після оголошення ракетної небезпеки. Згодом місцеві медіа уточнили, що загорівся сарай. У МНС повідомлення про спалах у селі Таврове Білгородського району надійшло об 11:37. На місці події працюють чергові варти двох пожежно-рятувальних частин. Вибухи лунали як у Білгороді, так і в області під час того, як лунала повітряна тривога. У мережі росіяни також оприлюднили кадри з пожежами через нібито прильоти. Спостерігається сильне задимлення у декількох локаціях. Мир тебе! У небі над обласним центром були помітні сліди диму, що характерно для роботи ППО. І питання, як саме вона відпрацювала? Бо, наприклад, очевидці стверджують, що в одному з районів помітний густий дим. Таке ж явище було помітне в районі Білгородського ботанічного саду. А це вже фото ще одних наслідків. Уламки після збиття цілей над Білгородом пошкодили машину місцевої мешканки. Авто зазнало пошкоджень на одній із центральних вулиць. Примітно, що удар по місту вівся по різним його куточкам. Це вже, ви бачите, задимлення на околицях Білгорода після ракетної небезпеки. Станом на 12-ту годину дня їх ППО нібито збила кілька цілей. Локальні медіа повідомили про прибиту покрівлю офісного центру. Також в одному з багатоквартирних будинків пошкоджені вікна, осколками посічено два легкові автомобілі, горіла суха трава. Проте атака посеред дня не зупинилася, вона продовжилася пізніше. Повідомляється про збиття РосПВО одного безпілотника. Крім того, ще чотири населені пункти зазнали атак безпілотників з боку ЗСУ. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. За інформацією від губернатора Гладкова, у селі Дронівка БПЛА влучив у газель, що був припаркований у дворі приватного будинку. У транспортного засобу пошкоджено скління, дах та кузов. У селі Новопетрівка вилуйками внаслідок атаки дрона «Камікадзе» пошкоджено приватний будинок. А у селі Муром двома безпілотниками атаковано приватне домоволодіння. Пробито покрівлю, вибито вікна, пошкоджено внутрішнє оздоблення та посічено паркан. Удар дронами також був по селу Маслове. А це вже на ваших кадрах російське Тольятті. Тут на заводі «АвтоВАЗ» сталася пожежа. Вогонь спалахнув на металургійному виробництві, пишуть пропагандисти. Займання охопило формувальну лінію на площі 50 квадратних метрів. Росмедіа повідомили, що ніхто не постраждав, усіх співробітників було евакуйовано. Схоже, що сім'я погибшого мальчика в Україні ладу може уже не отримати. А тим часом новий глава МЗС Андрій Сибіга закликав не обмежувати Україну в ударах по території Росії. У своєму акаунті в соцмережах X він написав, що Україна, яка захищається від агресії, не може бути обмежена у захисті. Україна закликає партнерів зняти обмеження на удари по Росії. Як скоро Захід усе ж наважиться на такий крок, на цю тему запрошую вас поспілкуватися у коментарях. Підписуйтесь на нас, також ставте вподобайки.